У Володимирі невідомі влаштували гучні танці під час комендантської години. Як повідомили волиняни у соцмережах, інцидент трапився 17 травня на вулиці Кубельській. Ба більше, водій авто БМВ увімкнув на всю російську пісню. Волинян, така поведінка водія обурила, адже на третій рік війни деякі громадяни продовжують слухати російську музику, ба більше, не поважаючи інших, влаштовують гулянки вночі у спальному районі міста.